У Кременчуці продовжуються тренування зі скандинавської ходьби в рамках всеукраїнської програми «Активні парки», ініційованої президентом України Володимиром Зеленським. За минулий тиждень до гурту любителів спорту доєдналося чимало бажаючих. Тренування відбувається у декілька етапів. Заняття состоїть із розмінки, основної частини і замінки. Значить, розмінка – це спеціальні підводячі упражнення на гибкость, на амплітуду суставів, немножко на техніку спеціальні упражнення, і потім люди пішли. Вони ж прийшли все-таки подишати, поработати. Я особисто вирішив доєднатися до тренувань і можу запевнити, що це зможе кожен, але треба обов'язково навчатися правильно. А що думають самі учасники цих тренувань? Чувствуєш себе бодрей, звісно, як би лучше, крепче. Це, мабуть, взагалі здорово, що не було ніяких там лишніх і других мислів в голові. Да, відключайся, просто йдеш, от йдеш, йдеш, йдеш. Аби відчути користь від занять, достатньо трьох тренувань. Пані Ніна поділилася подробицями, як змінилося її життя. Техніка – це однозначно помінялася, тому що я ходила невірно. Колектив вже дає енергію. Запрошую всіх, любого возу, і літніх людей, тим більше літніх людей, і молодих, у кого є час, обов'язково зайнятися скандинавською ходьбою. Ти себе почуваєш набагато краще. Долучитися до тренувань можна за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані. Підніме вам настроєння, пообщайтесь з природою, між собою, свіжий воздух. Це все благотворно впливає на здоров'я, на серцево-судинну систему, на дихальну систему, на наше психологічне стан. Дмитро Цирюльник, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.